Obrigada, obrigada. Так. І продовжуємо наше в'язання. Продовжуємо, де там є отвір. Далі самі цікаві моменти я збережу. Тож, якщо ви щось не роздивилися, то не страшне, я обов'язково збережу ці моменти. Окремо не поспішайте все запам'ятовувати, я все це повторю. І ще буде пізніше окремий майстер-клас. Тобто увесь оцей, як сказати, шлях від основи, як оплітати основу, як її розширити, збільшити на один ряд. Це можливо без втрачання форми, яким малюнком в'язати. От. І ще буде, як оплітати верхню кришечку. Це друга основа буде. Це буде в окремому відео майстер-класі. От. Я сподіваюся, що вам буде дуже цікаво. От. Коротенькому. Тобто там десь хвилин на 10 буде не то, що це стріми годинами тривають, а швидесенько так розповім, що куди як, щоб отримати таку саму файну корзину. Просто за власним бажанням любого кольору, що ви маєте зробити, яку основу, як її обирати, які маєте нитки. От гачок у мене 5, до речі. Ще я в цьому стрімі це не казала. Гачок 5 номер, нитки дарничанка в 4 шари складені. Візерунок називається коса чогось там. Коса лінія, але не лінія, а коса, не коса хвиля, щось таке. Коротше, я пошукаю, як він там називається. Але це досить розповсюджений такий візеруночок, друзі. Тож, ну, це такий момент. От. Тож. От такого. В'яжемо. Хочу в'язати на висоту моточка. От. Поміщається, чи влазить, чи не влазить, і як воно має взагалі виглядати. Бо на даному етапі я просто в захваті від цього візерунку. Дуже радісінька, що я його так і згадала. От. Бо і справді, коли іншими роботами займаєшся, якось воно з пам'яті трошечки вистрибує. Наче ж не 90 років, що ж це робиться? Що ж я робитиму 90 років? Буду в'язала шапку, зв'язала носочка, в'язала носочка, ось светр вийшов. Йой, як невдобно, це ж треба. Ну, якось так ось я собі уявляю свою пенсію, старість. Як я розумію, в нас уже пенсії не буде, тобто діти наша пенсія буде. Ось так. Бо банкам я щось не дуже довіряю. От. Після цих всіх моментів. А от діти – це ті люди, які допоможуть. Та й таке. Треба срочно десь дітей взяти. Назвати пенсія преміалі. Я шуткую, друзі. Як Господь дасть, так і буде. От. В Ютубі нам не треба буде ніяка пенсія, правда? Я собі так намріяла, сподіваюся, що так воно і буде.